Мої вітання, любі мої щирі і дорогі! Ми на каналі «Сімно свята». Я вітаю вас, Марина Полончак. Сьогодні з днем народження поспішаємо привітати кохану дружину, найкращу матусю та бабусю у світі Марію Староста із села Малий Раковець. Сьогодні ювілей, пані Марія Михайлівна, прекрасні 50, і вітання до Чехії для вас надсилають ваші найрідніші. Люблячий чоловік Юрій, донечка Мирослава з Михайлом та внуком Марчиком, також син Михайло з дружиною Аліною та внучкою Тамаркою. Мила наша і дорога матусенько, найближча і найрідніша в світі нам людина. З днем народження всі вітаємо і хочемо побажати, щоб ви завжди були нам здоровою, щасливою, коханою і такою ж веселою та променистою. Хочемо подякувати за все, що ви для нас робили і робите щодня. Бажаємо, щоб ви радували усю нашу сім'ю своєю щирою посмішкою ще безліч років. Знайте просто одне, що ми вас всі дуже сильно любимо. З ювілеєм, люба наша, матусю! Бажаємо вам перш за все, будьте нам здорові, натхнені. Бажаємо здійснення мрій, приємних моментів, безліч сюрпризів. Тільки приємних сюрпризів від життя, також життєрадісності і позитиву в кожному дні. Нехай ваша краса, мамочко, цвіте і радує нас. Доброта переповнює серце, а любов наповнює душу. Щастя вам, наша дорогенька, і з любов'ю приймайте в дарунок пісню.